Я вам хочу сказати за померлого Кернеса. Я не розбираюся в політичних хитросплетіннях його, гарний, поганий. Я бачу, що після Революції Гідності за нього проголосувало 64% населення, в тому числі молодь. І молодь, коли я спілкувався з ним, вона казала, що це єдиний мер в Харкові, що фанат Харкова, працює на Харків, розвиває Харків. І всі, хто були в Харкові і бачив, що там який був треш-угар, завжди там був треш-угар. З 60-го року прийшов Кернес, ми не знаємо, який він, але він почав наводити лад. Своїми якими засобами специфічними і вбили його, поранили, потім вбили саме за це, що він досить був специфічною людиною. Негарною, непоганою, нехай з цим розбирається прокуратура і Господь Бог. Факт залишається фактом. Кличко їздив в Харків, дивиться, як так виходить в Кернеса керувати, розвивати місто.